Сьогодні, 8 травня, українці відзначили День пам'яті та примирення. У Миколаєві та області розпочалась низка пам'ятних заходів. Зокрема, зранку портовики традиційно вшанували ветеранів та учасників бойових дій. У Миколаївському морському порту цього дня з особливою шаною говорять про героїв загону морського десанту Костянтина Ольшанського. Це по-настоящему святой, светлый и очень важный праздник для нашей страны. В мировой истории эта война называется Вторая мировая. А для нас, для всех, это Великая Отечественная война. Потому что наши деды защищали наши семьи, свои семьи и нашу Родину. Мітинг, присвячений пам'ятній даті, відбувся традиційно на місці висадки і героїчної загибелі загону морського десанту Костянтина Ольшанського. Саме вони взяли вогонь на себе на території Миколаївського порту. Поки пам'ять жива, будуть жити і ці праздники. Портовики всі, во всіх портах стараються вложити великий вклад в цю пам'ять. Реставрація могил, допомога ветеранам, зберігання музеїв – це дуже добре. І, я думаю, всі ми, і хто буде після нас цим займатися, будемо займатися. На мітингу були присутні понад 200 осіб. Це портовики, чиновники, ветерани, школярі та нинішні військовослужбовці. Говорили про пам'ять та мир. Мирного всім неба, всіх з праздником. Я извиняюсь, це зараз не праздник, день пам'яті, реквії. Раніше був праздник, раніше 2 августа. И 9 мая все праздновали, веселились. Сейчас мы в этот день не празднуем, мы поминаем своих погибших товарищей. Після офіційної частини усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Потім польова кухня та святковий концерт. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».